Вулиця Грушевського в Ужгороді. Працівники комунального підприємства КШЕП ліквідовують наслідки аварії. За словами інженера Юрія Семака, збитки від ДТП можуть сягнути 50 тисяч гривень. Повністю знесли наш контролер, який керує цим світофором. Повністю його нема. На місце аварії виїхали працівники слідчо-оперативної групи Ужгородського відділу поліції, розповідає речниця Нацполіції Закарпаття Наталія Машіко. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Мерседес Спринтер», рухаючись по вулиці Минайській в напрямку вулиці Грушевського, не впорався з керуванням і здійснив удар спочатку з електричним стовпом, ще декілька перешкод протаранив по дорозі і зупинився під банером. Водія каретою швидкої допомоги доставили до травмопункту обласного центру нейрохірургії та неврології, розповідає чергова лікарка Евеліна Муржо. Доставлений пацієнт, котрого ми обстежили, оглянули, виконали комп'ютерну томографію, але за період, допоки я оглядала комп'ютерну томографію, теж зі слів молодшого медичного персоналу попросився вийти на перекур, після чого вже я вернулася і пацієнта вже не знайшли в приймальному відділенні. Тобто він самостійно залишив наш заклад. З боку нейрохірургії закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забої та осаднення м'яких тканин голови та обличчя. За словами Наталії Машіко, поліція встановлює всі обставини аварії на Грушевського в Ужгороді. Андрій Андрусяк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.